Вітаю, друзі! З вами Алекс, і ви на каналі Let's Play Українською. Сьогодні ми продовжуємо бавитися в українську гру під назвою Football Tactics. Це такий собі незвичний футбольний менеджер. Ну що ж, минулого разу ми провели черговий поєдинок, і сьогодні ми продовжимо. Але перед тим, як ми перейдемо уже суто до гри, давайте почитаємо, що нам тут прийшло, які у нас листи. Отже, нотатки тренера у нас знову нові. Нам тут пишуть, для управління своїм клубом натисніть на його логотип. У вашого клубу лейбочка І, завжди зелена. Окей, ось нам показують. Тобто ось це наш, нібито. У закладках розміщені різні розділи управління клубом. Трофеї. Тут зібрані всі ваші трофеї, завойовані в грі. Команда. Тут можна управляти основним складом і запасними, міняти формацію, продовжувати контракти. Тренування. Тут можна вивчати нові вміння і таланти, а також вказати, на чому сконцентрувати тренування для кожного футболіста. Покращення. Тут можна збільшити стадіон, а також найняти нових фахівців. Клуб. Тут можна змінити логотип клубу, а також домашню та виїзні форми. Наступне. Інформація про ваших футболістів. Ви можете дізнатися детальну інформацію про кожного вашого футболіста. Для цього виділіть потрібного футболіста і натисніть кнопку «Інфо» на екрані управління командою або на екрані контрактів. На цьому екрані ви можете перейменувати футболіста, подивитися на його ігрову статистику і оцінити його вартість для клубу. Зверніть увагу на графу «Зацікавленість від інших клубів». Зацікавленість до футболіста може бути маленькою, ще маленьким, трішки неправильно, середньою або високою. Це залежить від того, як часто футболіст грав останні кілька місяців і як часто отримав нагороду кращого футболіста матчу. Чим вища зацікавленість до футболіста, тим більше грошей ви зробите при його продажу. У кожного клубу є фанати. Чим краще клуб грає, тим більше фанатів приходить на матч. Але якщо клуб постійно програє чи грає в нічию, фанати перестають відвідувати матчі. Кількість фанів вашого клубу відображається вверху екрана. Фанати ваш 12-й гравець, головне джерело прибутку. Ось так. Окей, що тут у нас ще? Отже, нам повідомляють про сильний дощ. Зараз іде сильний дощ і поле в нас не дуже у доброму стані. Будьте обережні. Ймовірність порушень збільшена, а параметр пас футболістів зменшений. Отже, давайте розглянемо, можливо, нашу команду. Нам тут розповідали багато про команду. Можемо подивитися про гравців. Давайте подивимось, наприклад, на нашого основного воротаря Косара. Чи Косара, не знаю. Інформація. Отже, 30 років, у нього маленький інтерес до нього. Вартість 1662 гривні, якось дуже-дуже дешевий. Один рік поточний контракт, 23 дні в клубу. В клубі грає, 3 матчі провів, 3 сейви. І ось його параметри. Можемо його продати, можемо перейменувати навіть. Давайте подивимося на кого. Ну, не знаю. У нас тут, наприклад, от Мельник цікавий футболіст. Подивимося, що в нього. 28 років, 1 рік і 6 місяців контракт. 8800 він коштує. 4 перехоплення і 3 матчі. Ще хто цікавий? О, Карлініус наш. Давайте подумаємо, що про Карлініуса тут пишуть. Також йому вже 28 років, середній інтерес до нього, 2528, тобто дуже небагато коштує, півтора року у нього контракт, 2 голи провів, 3 матчі і 1 гравець матчу. Отже, можемо про будь-кого так подивитися. Окей, що тут ще? Давайте, в принципі, поглянемо турнірну таблицю перед тим, як приступимо. Ми на другому місці, нагадую, ось. У нас 9 очок, так же ж як ФК Армянськ, але ФК Армянськ має кращу різницю голів. Ну що ж, зараз якраз буде боротьба за перше місце. Ми граємо з ФК Армянськ. Давайте поглянемо, що він тут пропонує, це ФК Армянськ. Червону карточку якийсь гравець має.
3, не знаю, 4-3-3, ось така у них схема. Ну, бачимо, непогані у них досить гравці, недаремно вони вийшли на перше місце. Також мають одну зірочку, як і ми, так що це буде досить серйозний матч. Ну що ж, давайте, в принципі, подивимося, що нас очікує. Нагадую, це четвертий тур. Отже, розігрує суперник м'яч. Дощ, як бачимо, падає. Так. Підходить суперник уже просто до штрафного майданчика відразу. І відразу же ж удар. Перша атака із ударом. Однак наші захисники вдало скористалися тим, що суперник не дуже добре зіграв, і ми змогли відбити атаку. Отже, бачимо, червоненький позначається, це, напевно, із-за того, що дощ, і нам потрібно якось нормально паснути. Давай, Дмитренко, Наміщенка, напевно. Ого-го-го, нічого собі, так жахливо. Міщенко, ти зможеш відібрати? 12 на 12, під питанням. Тебе ще погірше. Ну давай, спробуй хоча б відібрати. Все ж нормально зіграв, так, відібрав м'яч. І потрібно тепер когось із контролем великим. То у нас з великим контролем? Напевно, на Прокопенка, так, давай пасни на Прокопенка. І Прокопенко нехай тримає м'яч до наступної нашої атаки. Отже, суперник підходить. Невдало. Тобто їхня атака полягала в тому, щоб відібрати м'яч. Вони підтягнули свого нападника, який має непоганий захист, але не вдалося. Отже, давайте на Бекона паснемо, тут короткий передача. Проходь, напевно, відразу. Як тут зараз поглянемо ще, хіба що. Які тут футболісти? 23, захист 27, 28. Давайте на лівий фланг, все ж тут, мені здається, полегше буде. Ну і Бекон спробує, напевно, вдарити. Хоча тут дуже-дуже важко буде. Ну, що робити? І все ж гол, так! Ми все ж забили! Воротар невдало зіграв, і нам вдалося забити уже на... Не перші, звичайно, хвилини тайму, але все ж змогли. І суперник уже йде відразу в атаку. Удар. І наш голкіпер вдало парирує цей удар. Що у нас кутовий, так? Отже, кутовий. При кутовому ваші захисники можуть спробувати виштовхнути зі штрафної футболістів опонента. При позитивному результату ті не зможуть отримати пас. Окей. Щоб накрити футболіста опонента, ваш футболіст повинен знаходитися на сусідній клітці. Перетягніть виділеного футболіста на клітку опонента, щоб накрити його. Так, а що у нас повинно бути нормально? Захист, напевно, так? Захист. 29. Давай, Мельник, напевно, ти. Виділено? Тобто нам от саме цього треба? Ну окей, хай буде. Підтвердіть дію. Підтвердили. Ви можете поставити в будь-яке місце на полі ще двох футболістів, а якщо у вас все влаштовує, можете передати хід супернику. Окей. Так. Дмитренко. Ні, я думаю, от Мельник, так? Візьме і буде накривати цього. І Бутенко, давай, напевно, ти можеш цього, так? Окей, все. Максимально прикрили. Ми його виштовхали. І цього виштовхали. Ох, дуже-дуже невдала подача. І ми зараз отримаємо хід, так? Дмитренко. Давай, підхоплюй м'яч. Відразу же ж пас на кого? Ну, думаю, на Бойчука, так? Бойчук буде тримати, тому що ми не зможемо ще комусь передати, у нас не вистачить ходів. Просто контроль. Суперник готується до атаки. Але що, він нам передав хід? Чому би це? Незрозуміло. Окей. Давай. На кого? На Карлініуса. Сьогодні він ще не мав м'яча, але пас дуже-дуже невдалий. Дивно. Бойчук так погано зробив.
Ну, Міщенко, вся надія на тебе, що ти відбереш. Відібрав, добре. І що? Контроль у тебе не дуже. Давай назад на Бойчука. Бойчук нехай відпрацьовує. Ну, але тут у нас уже кінець тайму. Отже, перший тайм у нас завершився. Ми перемагаємо з рахунком 1-0. Всього один удар і один гол. Досить-досить дало. Володіння м'ячем у нас просто набагато-набагато більше, ніж у суперника. І Міщенко кращий у нас гравець першого тайму. Ну що ж, давайте подивимося на заміни. Можливо, когось ми замінимо. Ось Міщенко ось уже замучився. Давайте на Озіпенка. Не пам'ятаю, чи ми його випускали взагалі. Нехай буде. Так, ну і в принципі усе. Давайте продовжимо. Матч. Другий тайм. Отже, ми розігруємо м'яч. Давай, Озіпенко, покажи, що ти можеш на Карлініуса. Зможеш паснути? Добре, вдало. Вдало, це добре. Давай, Карлініус, прохід. І удар. Ну, удар просто у воротаря. Не найвдаліший твій удар. Голкіпер суперника відразу вибиває, однак невдало. В той же час півзахисник тримає м'яч. Проходить по флангу, але закінчується у нього ходи. Лінс, ну є ж шанс, давай, спробуй. Молодець, добре він зіграв, відібрав м'яч. І, в принципі, давай, пас в тебе нормальний. Ну, я думаю, що ти міг би зіграти покраще, так. Так, хто би в нас, ну тут тільки Бекон, так, останній хід, так що давай, тримай. Можливо, тобі вдасться втримати цей м'яч. Ні, не зміг втримати. Суперник перехоплює відразу. Подача просто під штрафний майданчик. І під штрафним майданчиком і буде суперник намагатися тримати його. Отже, що тут у нас? Контроль 15, у нашого захист 29. Бутенко, я думаю, ти без проблем повинен розібратися. Так, так і сталося, але в тебе пас просто жахливіший, тому давай на Прокопенка далеко не бий. Нормально. Ну і, напевно, Прокопенко що, будеш контролювати? Ну, але можна на Бойчука, хоча не будемо ризикувати, просто контроль. Так, суперник, незрозуміло, якийсь такий хід зробив і нам віддав м'яч. Тобто вони згодні на поразку чи що? Ну, давай малесенькі передачі ось такі короткі на Карлініуса. І Карлініус спробує все ж вдарити ще разок. Давай. Спроба номер два. Ну, тут уже захисник. У них тут просто неймовірні захисні редути. 5 чоловік у захисті. Знову передає м'яч. Чому це вони так? Щось незрозуміло. Ну, давай, Прокопенко, в принципі, проходь. Дають проходити, то чому би так і не зробити? Ну, ще одна подача на Карлініуса. І ще одна. Давайте сильний, може, спробуємо. Не знаю, що він дає, але, можливо, це буде вдаліше. Ну, сильний удар нічого не дав. Лише ми змогли все ж втримати цю перемогу. Хоча суперник якось незрозуміло грав під кінцівку. Намагався просто контролювати, навіть не контролювати м'яч, а просто стояти в захисті. Хоча вони програвали. Ну, не знаю. Головне, що ми перемогли. 1-0. Наша команда здобуває чергову перемогу. Отже, дивимося результати успіхів наших футболістів. Як бачимо, Косар у нас, Косар, напевно, швидше, я буду постійно також називати, так як з тим Карлінісом, поки мені не підказали, якби правильно. Ну, то я думаю, що швидше Косар. Отже, здобув черговий рівень, тобто 18-й уже рівень. Криворучко також здобув рівень. І Міщенко здобув рівень. Кращим гравцем визнаний саме Міщенко. Другий у нас Бекон. І третій Прокопенко. Ми заробили за цей матч 80 гривень, за те, що у нас перемога, за наш матч.
і одну славу, одне очко слави. Поїхали далі дивитися, що тут у нас. ФК Стрий переміг Південне, Свердловськ з Каховкою зіграли 1-1, і Приютівка перемогла Бурштин. Ну і таблиця уже відома, ми вийшли на перше місце після того, як перемогли Армянськ. І я думаю, будемо продовжувати цю вдалу ходу. Подивимося, що нам тут повідомляють. Нам повідомляють про трансферний ринок. Є тут і таке. Отже, не забувайте користуватися трансферним ринком. Тут ви можете знайти відмінних футболістів. Ваш скаут формує список залежно від кількох факторів. Чим вища ліга, в якій ви граєте, тим сильніші футболісти хочуть в ній грати. Чим вищий рівень першого помічника скаута, тим більше молодих футболістів він зможе знаходити. І чим вищий рівень другого помічника скаута, тим більше буде список трансферів. Окей. Ну що, подивимося на трансфери. Давайте поглянемо, що тут у нас. Отже, це у нас варіанти, кого ми можемо придбати. Ну, щось не дуже великий список. Так, кого би ми могли придбати? Можливо, нападника ще одного. Ось цей непоганий. 30, 13, 18, 10. Давайте порівняємо з нашими футболістами. Отже, хто у нас там? Наприклад, цей же Шкарліньос. 32, 11, 17. Ну, покращі, покращі наші основні нападники будуть. Ну, майся на увазі, в першу чергу, це, звичайно, вже ж точність, оскільки точність – це те, що потрібне нападнику. Отже, бачите, 30, тут 32, 34. Пас, звичайно, і захист потрібний, так як і контроль, але це не основне, тому, не знаю, тим більше йому 30 років, не думаю, що ми будемо його купувати. Давайте поглянемо ще, що тут є. Ну, Луці, от точно ні, це, напевно, якийсь під нападником повинен грати, тому що у нього хороший пас, але точність ніяка. Так, півзахисники. Ось, наприклад, навіть не знаю, ось Никифорук. Поглянемо, що про нього тут є, яка інформація. Никифорук, півзахисник, 27 років, 28 точність, 21 пас і 15 захист. Ну і 10 контроль. Якщо порівняти із нашими футболістами, тут, звичайно, основне це пас півзахисника. Ну, краще, ніж Міщенко, який досить непогано зіграв. Але погірше, чим той же ж Буйчук і Прокопенко. А якщо дивитися на запасних, ось цей Озіпенко, що вийшов минулого разу, то погірше з пасом. Ну, також контроль тут важливий, так? Тому що часто м'яч у центрі поля, але, як бачимо, контроль у нього просто жахливий. Тобто немає таких хороших футболістів, які ми могли б їх взяти. Так, ну все ще нібито непоганий контроль великий. Не знаю, давайте захисників ще поглянемо. Отже, ось цей Шукалов нібито непогано виглядає. Подивимося, що тут у них. Отже, захист – це основне, звичайно. Ну, наші захисники набагато кращі, 30 років, ні, це також не те. Ну і останнє, давайте поглянемо про воротарів. Порівняємо, наш Косар. Ну, Косар. Ну, як де, ну, якщо захист, то так, на одиничку погірше. Хоча, не знаю, як наш Плакса, що тут, 29. Ні, ну тут немає таких хороших футболістів, тому я думаю, все ж ми докупуватиме не будемо. От Никифорук найдорожчий, 7 тисяч коштує, але він не претендує на наш основний. Основне наше місце, тому я думаю, що ми не будемо його брати. Отже, що тут ще можна поглянути? Давайте ще поглянемо нашу команду. Розвиток, так? Помічники скаута. Отже, перший помічник скаута. Давайте ми його, напевно, піднімемо. Ось 40 слави для цього потрібно. І на трансферах будуть з'являтися більш молоді футболісти. Ага, ось що означає. Якщо другий помічник, то буде більше футболістів. Давайте, можливо, все ж візьмемо ось це. Другого помічника. Щоб було більше футболістів, більший був вибір. Давайте підпишемо. Вітаємо! Тепер ваш список з трансферів збільшено. Окей.
Ну, будемо розбиратися з трансферами уже наступного разу, а зараз ще проведемо матч із ФК Стрий. Подивимося ще раз турнірну таблицю, що там Стрий у нас третє місце, тобто він нам дикає в потилицю, тому потрібно перемагати. А що у нього із футболістами? Так. А хто у них? У них воротар. Воротар-захисник? Цікаво. Ну такого я ще не бачив. Як бачите, позиція захисник, але він на місці воротаря. Півзахисники, як бачимо, досить непогані. Але якась така тактика 5-2-3. Незрозуміла, якось вони центр абсолютно віддають, ну але захисники, підзахисники точніше, у них досить непогані. Нападники, ну, може бути, ну, відчуваю, буде незвичний матч. Давайте, в принципі, подивимося, що нас очікує. Отже, ми розпочинаємо цей поєдинок. Ну що, Міщенко, давай, напевно, відразу, не знаю, на Бекона, так? Ох ти, що ж ти так слабесенько, а? Буйчук, мусиш виправляти його помилку. Зможеш? Зміг, нормально. Ну і думаю, що ти будеш і контролювати, так? Покраще от у нас нікого немає, тому контроль м'яча. Так, вдало відбив атаку наш Буйчук. Ну і суперник уже готується до захисту, будує захисні редути. Отже, Буйчук, що, на Бекона чи на Карлініуса? Ну, давай на Карлініуса все. Ще думаю, зараз Карлініус пройде от сюди легесенько і спробує пробити. Ну, удар. Все ж суперник перехватив цю... Ну, це не подача була, це нібито удар був, але щось слабенький такий удар, потрібно, напевно, було на силу все ж бити. Отже, швидесенько вони розіграли і залишились на своїй частині поля. Так, Лінс. Зможеш відібрати? Дуже-дуже маленькі шанси, тому, напевно, все ж прийдеться нам просто пресингувати, так? Так, Прокопенко. Ну, стій тут Прокопенко, просто давай пресинг спробуємо. Можливо, нам щось вдасться. Ось, і підтягнемо Міщенка сюди поближче. Думаю, на цьому і завершимо цю атаку. Суперник переміщає м'яч в центр і на фланг пішов. Пас. Удар. Вдало ми відбили. Криворучко відразу підхоплює цей м'яч. Ну, як ти думаєш, вдало буде на Бекона? Можна відразу перекинути просто під штрафний майданчик суперника? Ну, давайте спробуємо. Ох, не вдало. На жаль, не вдало. І прийдеться знову відбирати м'яч. Що у нас? 8 проти 25. Тут практично без варіантів, так? Ну, давай Бекон тоді. Все ж відібрав! Нічого собі, все ж зміг відібрати, я не думав, що він відбере, але нормально так зіграв. Ну, але утримати м'яч не зміг. Отже, суперник знову переводить швидесенько під штрафний майданчик, але невдала була передача. І на цьому завершується перший тайм, так швидесенько. Практично без якихось голівих моментів, все в центрі поля, хоча ми говорили, що нібито у суперника в центрі поля там немає нічого такого серйозного, ну хіба що два футболісти, але вони більш-менш серйозні, але вони намагалися швиденько проходити цей центр і передавати зразу подачі, однак не дуже успішно. Отже, як бачимо, володіння м'ячем у суперника покраще, 59% ігрового часу вони володіють м'ячем, ми всього 41. Ну, але давайте подивимося все ж, можливо, на заміни, що ми можемо зробити. Так, давайте все ж перемістимо, я забувся перемістити взагалі, якось би по центрі було б даліше, ніж вони стоять по незрозумілій такій позиції. Отже, що ми зробимо? Кого би нам замінити? У нас Буйчук трішки вже втомився,
Лінц більш-менш. Але Буйчук основному. Давайте знову Буйчука на Озіпенка. І, можливо, все ж візьмемо Прауда, поставимо. Можливо, він краще зіграє замість Бекона. На цьому, в принципі, і все. Дві заміни ми зробимо. І почнемо другий тайм. Отже, зараз суперник уже із м'ячем. Відбулися заміни, ось нам тут повідомляють. І суперник намагається щось зробити. Буде удар, удар. Гол, нічого собі. Охо-хо, дуже-дуже невдало, дуже невдало. Ну що ж, давайте, в принципі, виправляти ситуацію. Міщенко, надіюсь, ти вдало поснеш так. На Прауда, Прауд, обіграти ти, напевно, не зможеш, але ти зможеш пройти сам на сам. 22 всього. А якщо сильним ударом? Давай на силу спробуй. Чому би ні? Удар. Ну тут суперник відбиває м'яч. Ох, так неочікувано, неочікувано почався другий тайм. Ми зразу пропустили. Ух. Ну суперник намагається тримати тепер м'яч. Він, напевно, буде це робити. Так, що нам робити? Нам потрібно тих захисників підтягувати, напевно. Він буде тримати, ми не можемо, напевно, навіть відібрати в нього. Ну, спробуємо. Все ж відібрали? Прауд, давай! Прохід з м'ячем. Один на один. Удар. Сильний, точний, або обхід. Ми можемо обійти спробувати, я не знаю. Якщо обхід не дуже вдало, точний, покраще. І гарматний, ми можемо гарматний удар. Давай спробуй гарматний. Ух, невдало, невдало. Ну такий шанс один на один, треба було просто вибрати щось покраще. Отже, у нас кутовий, перетягніть на підсвічену клітку футболіста, який буде виконувати кутовий удар. Так, а хто ж на кутовий краще? Я навіть не знаю, напевно пас, так? У кого пас покращий? Пас у нас покращий у Зіпенка, так? Давай у Зіпенку, я думаю, ти будеш виконувати. З кутового важко забити, тому параметр точність виконуючого буде зменшений. У таких випадках краще дати пас напарнику. Окей. Суперник спробує виштовхнути ваших футболістів із штрафної. Чим більший контроль, тим більше шансів стояти в клітці. Окей. Перетягніть двох футболістів у штрафний майданчик. Тобто нам потрібно перетягнути тих, у кого великий контроль. Контроль великий, напевно, у захисників. Що, у захисників нас тоді тягнути? Давайте ось Дмитренко. Хоча толку з нього не буде, якщо він... Нам потрібно все ж нападника. Давайте, 14. Правда, і ось Дмитренко хай буде ось так. Так. Ну що вони відразу починають? Хочуть Правда нашого крити. І Дмитренка, Озіпенко, що ти зробиш? Давай, можливо, на Карлініуса спробуй паснути. Виштовхали нашого Прауда. Ну, але Дмитренка вони не змогли. Окей, значить, подача була невдала. Карлініус, що, спробуєш? Давай, спробуй. І удар, звичайно же. Що тут ще робити? Можна сильний, але давайте на точність спробуємо. Ну, невдало, на жаль, дуже-дуже шкода. Ще не вдало. Однак і суперник віддав нам м'яч. Так, Прокопенко. Знову на Карлініуса. Ох, знову не вдало. Що ж таке? Дмитренко, я думаю, що ти тут не даремно, і ти зараз відбереш цей м'яч, так? Відбереш? Я надіюсь. Молодець. Відібрав. Що, вдариш? Ну, в тебе просто шансів немає. Абсолютно немає шансів. Ну, спробувати, що нам втрачати. Ну тут ось так, звичайно ж, так. Отже, подача суперника. Забирає м'яч. І уже під штрафним майданчиком. Практично часу немає нам врятувати цей матч. Так, що ж нам робити? Прокопенко. Контроль 17, ти, звичайно, можеш забрати в нього. Ні, ти не зможеш забрати, не достанеш, так? Ну все, що ми можемо зробити, це просто відібрати м'яч.
Але нам не вистачить, напевно, часу на те, щоб щось ще зробити. Давай пас на Лінца. І усе, кінець матчу. Отже, якщо не помиляюсь, це наша перша поразка. Дуже-дуже шкода. Вдома якийсь такий невиразний видався матч. Нібито перший тайм якось все було без гольових моментів. В другому таймі на початку ми пропустили такий дуже незрозумілий гол. У нас було декілька хороших можливостей, але, на жаль. Ну що ж, подивимося хоча б, що нам це принесло. Принесло небагато. Гравця матчу у нас, звичайно ж, нема, зато Зіпенко хоча б 13 рівень отримав. Отримали ми за продаж квитків 370 аж гривень, нормально. Але ми нічого не отримали із слави. Отже, Південне програло від Приютівки 3-0, Армянськ виграв від Нової Каховки 2-0 і Бурштин переміг Свердловськ. Подивимося турнірну таблицю. Армянськ нас обігнав завдяки тому, що ми програли, а в нього краща різниця м'ячів. Тому ми знову на другому місці. Я думаю, що ми нарешті закріпимось на першій позиції. Ну, на жаль. Ну що ж, я в принципі думаю, ми на цьому і завершимо нашу сьогоднішню серію по українській іграшці Football Tactics. Досить цікава у нас видалась серія, два матчі ми провели, одна перемога, перше місце, пізніше у нас поразка і знову друге місце. Дякую, що дивилися, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play Українською і до нових зустрічей.